У Слов'янську згадали військових, які загинули в ході проведення АТО в 2014 році. Загалом з 12 квітня по 5 липня в місті загинуло 63 військових. Ушановували пам'ять біля пам'ятних знаків в селищі Семенівка. Детальніше – далі. 5 травня виповнилося 6 років, як у селищі Семенівка поблизу Слов'янська загинули перші військові. Біля пам'ятника першим загиблим в АТО зібралися співробітники Служби безпеки, військовослужбовці, представники Слов'янської міської ради. Згадували загиблих Геннадія Біліченка, Олександра Аніщенко, Руслана Лужевського, Тараса Синюка, Віктора Далінського. Вони були першими, хто віддав життя в подіях 2014 року. У 2014 році, саме 5 травня, тут лунали вибухи, тут була страшна стрілянина. І в цей день сталося кілька трагедій. Сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять наших загиблих побратимів, які загинули тут 5 травня 2014 року. Під час відбиття нападу бойовиків на колону Збройних сил України. Серед інших тут загинули співробітники Служби безпеки України Олександр Аніщенко та Руслан Лужевський. Ми кожного року збираємось тут, щоб вшанувати їх пам'ять. Юрій Міщенко або дід Юрко, як його називають, житель Семенівки. Чоловік добре пам'ятає бій 5 травня 6 років тому. Він допомагав військовим рятувати поранених. Отут збирав громадянське населення, яких тут побили багато. І автобус був побитий, тут машини грузові, водії. Так що я приймав участь. Приходить до пам'ятника загиблим військовим і інша жителька Семенівки. Діна Тарасівна має 3 дітей, тож добре розуміє біль їхніх матерів. Хожу, часто захожу. Сюди в кіоск хожу і захожу. Ну як пам'ятник? Погибли діти чужі, їх треба проведувати. Присутні віддали шану хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятних знаків. Пам'ятник першим загиблим в АТО, присвячений бою 5 травня 2014 року, був встановлений 23 травня 2015 року. Весною 2017 року проведена реконструкція цього пам'ятника. Робота зі встановлення шевронів об'єднала людей з різних куточків України. Це лісники Житомира та Слов'янська, військові, Альфа, СБУ, Національна гвардія. Куратором цього проєкту була волонтер Марина Квітка. У пам'ятну дату ми маємо згадати тих, хто допоміг зробити цей меморіал задля збереження пам'яті військових.